Міністерство оборони Іспанії передало Україні озброєння в межах нового пакета військової допомоги. Про це нещодавно повідомило іспанське видання. До нового пакета увійшла додаткова кількість бойових танків, а також артилерійські снаряди. Танки «Леопард-2» у а 4 були модернізовані для передачі їх Україні. Загалом Іспанія планувала передати Україні 20 танків Леопард-2-4, але скільки танків було передано в межах цього пакета військової допомоги наразі невідомо. Штурмовики Су-25 повітряних сил Збройних сил України адаптували для застосування високоточних французьких авіабомб. Про це розповів начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил України. Як він зазначив, наші літаки Су 25 також модернізуються і зараз вони вже можуть застосовувати бомби, у яких є реактивний двигун. Вони називаються «Хаммер», Ми їх використовуємо і дуже успішно. Франція передала Україні нові партії зброї, боєприпасів, бронетранспортерів, ВАП, автотехніки та катерів у міністерстві оборони Франції оновили перелік наданої Україні оборонної допомоги. До оновленого списку війшло 34 бронетранспортери ВАП. Загалом їх передали 284 одиниці. На 19 збільшилась кількість переданих катерів загалом 49. У список додали новітні французькі високоточні комплекти для авіабомб та 63 авіаційні бомби МК-81. Цими бомбами українські повітряні сили оснащують винищувачі Міг-29. Фінляндія передала Україні нові засекречені розробки свого оборонно промислового комплексу. Начальник озброєння сил оборони Фінляндії розповів, що деякі з них досі перебувають на стадії розробки. Він також сказав, що відгуки про це озброєння наразі позитивні. Набути в Україні досвід стане у пригоді для розвитку новітньої фінської техніки. Торік Фінляндія надала військову підтримку Україні на 1 мільярд 400 мільйонів євро. Міністерство оборони України допустило до експлуатації у військах італійські бронетранспортери Пума, а про це нещодавно повідомили у Міністерстві оборони України. Бронетранспортери Пума у варіантах із колісними формулами 6 х 6 та 4 х 4 розроблені та серійно вироблялися італійським консорціумом. Екіпаж бронемашини Пума 6 х 6 складається з водія та стрільця. БТР, озброєний кулеметом калібру 7,62 або 12,7 міліметрів. Десантне відділення має місця для чотирьох військових. В Україну з канадського міста Лондон відправили партію нових бронетранспортерів. Про це нещодавно повідомили в уряді Канади. Всього їх передадуть 50 одиниць. Ці надсучасні броньовані машини виконуватимуть широкий спектр функцій. Вони забезпечують високий рівень маневреності та захисту екіпажу і вантажу. У канадському міністерстві оборони нагадали, що ці машини є частиною парку найсучасніших броньованих машин, які Канада передає Україні. Українські військові вже мають досвід їх експлуатації. В Україну доставили 14 бронетранспортерів М113 та машина його бази, які Литва передала в межах військової допомоги. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони Литви. Литовська сторона також опублікувала фото. Нагадаємо, весною в межах військової підтримки Литва передала Україні партію командно-штабних машин М 577. Ці машини призначені для забезпечення радіозв'язку та управління у тактичній ланці. До України прибула перша партія артилерійських боєприпасів, закуплених у межах чеської ініціативи. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр Чехії. Як він зазначив, перша партія боєприпасів за нашою ініціативою прибула в Україну певний час, тому ми робимо все необхідне їх купують за грошові внески окремих країн-союзниць. Відомо, що ці артилерійські снаряди купують у постачальників поза НАТО та Європейським Союзом. Загалом до чеської ініціативи долучилися 20 країн. Українські військові використовують високоточні снаряди Smart 155. Ці снаряди мають свою специфіку застосування, як зазначили військові боєприпаси дуже ефективні. Перевага таких снарядів у порівнянні з тими ж екскалібор чи вулкану, які наводяться по GPS, полягає в тому, що ворог взагалі не може їх заглушити. Міністерство оборони Німеччини оголосило про новий пакет військової допомоги для України, до якого увійшли три РСЗВ Хаймарс. Про це повідомляє офіційна сторінка Міністерства оборони Німеччини. Серед броньованої техніки Україна отримає 20 бойових машин піхоти Мардер 1 А3, 10 модернізованих танків Леопард 5 та різні інженерні броньовані машини. Також до нового пакета військової допомоги увійшли зенітно-ракетні системи, серед яких одна батарея ЗРК середньої дальності різте тслм а також дві пускові установки різте тслс Окремо треба зазначити, що в рамках військової допомоги Німеччина передає Україні додаткові комплекти бортових систем протиракетного захисту для гелікоптерів і літаків. Крім цього, до списку військової допомоги увійшли артилерійські снаряди, 4 мільйони набоїв, різні гвинтівки та боєприпаси до БМП Мардер і танків Леопард. 1 уряд Фінляндії підготував для України 24-й пакет військової допомоги. Про це повідомляють на офіційній сторінці Міністерства оборони Фінляндії. Рішення про передачу Україні озброєння нещодавно ухвалив президент країни. Вартість нового пакета приблизно 159 мільйонів євро. До нового пакета військової допомоги також увійшла й різна військова техніка. Нагадаємо, на сьогодні Фінляндія вже передавала Україні новітнє засекречене озброєння. Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про надання нового пакету військової допомоги для України вартістю 225 мільйонів доларів. Відповідне повідомлення з'явилося на сайті Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Україна отримує ракети для зенітно-ракетних комплексів Ховк. Переносні зенітно-ракетні комплекси Стінгер та боєприпаси і гранати для стрілецької зброї. Також Сполучені Штати Америки передають Україні додаткові бронетранспортери М 113, гаубиці калібру 155 мм, артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм та мінометні міни. Крім цього, Україна отримає додаткові високоточні боєприпаси до РСЗВ Хаймарс, протитанкові ракети ТОВ, протитанкові комплекси Джевеліни, протитанкові гранатомети Т4 та різне обладнання. Уряд Німеччини виділив новий пакет оборонної допомоги для України вартістю 500 мільйонів євро. Про це нещодавно повідомив міністр оборони Німеччини. До нового пакету військової допомоги увійшла велика кількість зенітних ракет до зенітно-ракетних комплексів ІРІС-ТСЛМ та дещо менша кількість до системи ІРІС-ТСЛС. Крім того, Німеччина поставить додаткові бойові машини піхоти Мардер, броньовані машини, самохідні зенітні установки, обладнання для радіоелектронної боротьби та різне військове обладнання. Франція в межах військової допомоги передасть Україні свої винищувачі Міраж 2005 Про це нещодавно повідомив президент Франції. Як він зазначив, ми розпочинаємо нову програму співробітництва та оголосили про постачання винищувачів серії Міраж 2005, які дозволять Україні захищати свою землю та повітряний простір. Французький президент додав, що Франція розпочинає програму підготовки льотчиків. Для підготовки керування Міраж 2005 Франція організувала шестимісячні курси підготовки льотчиків. Україна отримала закуплені Сполученими Штатами у Йорданії. Самохідні зенітні установки Гепард про це повідомили на офіційній сторінці повітряних сил Збройних сил України. Самохідні зенітні установки Гепард, що були закуплені Сполученими Штатами Америки у Йорданії, мають модернізовану систему керування вогнем та сучасніший радіолокаційний комплекс. Нагадаємо, Сполучені Штати для України викупили за 118 мільйонів євро зі складу Збройних сил Йорданії 60 зенітно-самохідних установок гепард. Німецька оборонна компанія представила свій новий FPV-дрон Маус. Як повідомили у німецькому виданні, сьогодні цей дрон вже використовується українськими військовими. Платформа Маус універсальний квадрокоптер, призначений для виконання як розвідувальних, так і ударних завдань, включно з використанням його як дрона Камікадзе. Дрон може мати на борту корисне навантаження до 2,5 кг дальність польоту до 7 км. Має камеру з високою роздільною здатністю і може виконувати завдання вночі. Американська компанія офіційно оголосила про успішну розробку машинного зору під назвою Skynote S, який постачається до Збройних сил України, де довів свою реальну ефективність. Скайнот S, як зазначає компанія, є міні-комп'ютером та контролером польоту. Ця технологія дає українським силам сучасний комп'ютерний зір для протидії та обходу втрати функції GPS. Також нова технологія забезпечує повністю автономний політ, стійкість до перешкод та безпрецедентну точність. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я до наступного випуску.